Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас таке досить цікаве замовлення. Це буде спочатку, ми будемо робити для себе оснастку, а потім будемо робити роботу. Давайте перейдемо до останнього, про роботу. Значить, є отакий ніж. Я не знаю, що він там ріже, той ніж. Чи він ріже, чи він... Значить, габарити 1,20 м довжина, і, значить, от такий він в профілі, в перерізі, так? Товщина десь приблизно 10, сюди десь 90-100, і отакий доволі гострий кут, доволі гострий кут. І, значить, дзик-дзик-дзик-дзик-дзик-дзик, купа забоїн. Ну, я клієнтові зразу сказав, що, скоріш за все, що я його болгаркою міліметрів 4-5 обріжу. Ну, подивимося, можливо, ми зішліфуємо це все. Значить, суть така, що треба заточити, пошліфувати. Ну, звичайно, що як тільки звище 600, то вже виникають певні проблеми з пошуком виконавця, але в нашому випадку ми це можемо зробити. Але є в цій роботі ряд моментів. Це той випадок, коли потрібно мати чітку площину, до якої той ніж потрібно притиснути. Тут не є варіант поставити його, там, не знаю, на якусь маленьку синуску з величезними вильотами і пробувати шліфувати. Ні разу. Ні разу. При такій товщині, при такій довжині його почне дути, крутити, вигинати, перегрівати. І... Ну, так само з лищатами. Ну, скільки тих лищат тут треба наставити? Нехай губки 100, через кожних 50 мм. 6 однакових лищат, синусних, нахилених на один кут. Не варіант. Варіант тут тільки єдиний. Це його шліфувати на величезній, поворотній такий, типу синусній приспособі, яку ми спочатку з вами доробимо, бо для неї є всі комплектуючі і інгредієнти, а потім пошліфуємо. Я тим часом поміряю зараз, який тут кут. Ну, доволі гостро. Я думаю, так на око градусів 10-15. От, я вгадав. На столі 0, а тут 10 градусів. Ну, наче 10 градусів. Погнали робити приспособу. І так, колись була куплена за смішні гроші отака плита. Я не знаю, на 200, на 60 походу. І вона була довга, і в ній два паза. На всю довжину. Вона була довга. Вона була більше 2 метрів. Ну, тоді в мене була Лера 1,60 м. І я думаю, на що мені 2 з чимось метра? Там вроді 2,20 було, так, 2,20. Та я взяв кусок, відрізав, подарував Мирославові. Будеш мати таку собі плиту з пазами. Та, там вроді 600 мм вийшло. Я ж не знав, що в мене буде фавретто. От. Зараз би вже не різав. Це, знаєте, як колись Жванецький писав? Пока 7 разів отмеряєш, другі вже раз отріжуть. Оце той випадок, що деколи не варто різати. Ладно, значить, ми її беремо, ми в ній сверлимо отвори. 2 отвори потужних, як потужних, під 12-ку різьбу. Ми її шліфуємо, ми її кріпимо. Коротше, буде весело. Погнали. Так, по формулі 2х9 виходить по 350 мм. Від країв. Закірнилисьмо. Зараз будемо сверлити. Thank you.
Так. Значить, станок сверне, а я їм горішки. Є. Так. Поняв, як тут всі роли? Тепер там головка на 19, там 23. Ну, у мене є сверло заточене неправильно. Отак ступінчасто, для того, щоб зробити потай під. Вон, з 13 на 20 з чимось, з плоским дном. Отак от валить. Ну, для того сверлилка велика і годиться. Можна, звичайно, на фрезерному, на розточному. Ось так от. Я думаю, достатньо. О! Це щоб торцовим ключом гайку затягнути, бачите, зразу і фаску на отворі зняли. І щоб гайки не стирчали на двір. Так, ну що ж, забираємо. Так. Десь тако. Тяжке, курва. Як думаєте, скільки важить? Кілограм під 200. Давайте прикинемо вагу. 1,6 метра. Множимо на 0,2. Множимо на... Скільки там? 60. 70. Множимо на 0,07. Множимо на 7,8. 174 кілограма. Ну, мінус пази, отвори. 160, я думаю, є. Трошки не вгадав. Їдемо. Ти тут бавишся? Давай тягни візок. Візок тягни давай. Тягни, ще трошки лишилося. Давай, давай, тягни. Давай, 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 давай разом. Давай разом. Разом. Тільки сирок їсти, то роботнички. А як помагати, все, зразу бавитися. Ти сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ай який ти його. Ти його теж добрий пацючок. Ай який пацючок. Маленький. А втік недавно. Обгавкав всіх сусідів. Бачиш, вусатий, знаєш, то вусатий. Момент. Поставив я її на стіл.
на 4 підкладочки, стала вона рівно, але я її не кріплю, я її підпер спереді і ззаді, як писав Маяковський. По-перше, таку заготовку знайди, потім попробуй десь відфрезеруй чи відстригай, потім оті пази навалити, то теж цілий подвиг, по сталі такі пази різати, потім пошліфуй, коротше, так, добавило, а скільки добавило, я не помітив. Подивимося по іскрі. Мало. Ну, вернемо назад, подивимося. Зараз у нас що, 31. Сотки хай валить, я йду пити каву. А походу воно строгане, тому що є отакі задірки. Ви бачите такі? Це широкою лопатою строгали. Тому там і яма була. Ну, нас тут везде взяло. Нас везде взяло. Тепер парафія на рахунок оцих от. Видно? Видно. Оцих от приспособ. Приспособи класні. Приспособи взагалі, ну, в них є, скажімо так, досить великий потенціал. Їх можна по-всякому ставити, нахиляти через синусну плиту, налаштовувати на будь-який кут, причому дуже точний. Но є один в них момент. Момент такий, що от є оцей круг, так? В нього є десь тут уявна центр його, так? Є вісь. Вісь, по якій він здійснює оцей круговий рух. Ну, скажімо так, отут та точка. І є другий круг. І виходить, що нам потрібно, щоб ця вісь на одному і на другому співпала. Вони були на одній осі, так, соосні. Вісь А, вісь Б, соосні, і їхня спільна вісь, на якій вони знаходяться, знаходилася паралельно столу, паралельно осі Х. Якщо ми з вами, припустимо, шліфуємо якусь деталь, там, і якщо ми зробили отакву во, і ми починаємо її прижимати, ми вже її гнем. Якщо ми виставили отакву во рівно, но при цьому осі
є зміщені, то при нахилянні ми будемо її скручувати. Їх, звичайно, можна запаралелити, то все. Ну, оце от скручування, припустимо, ще такий момент. Припустимо, ви оцю налаштували на кут 50 градусів, так? Там 50 і 0,00 секунд. А тут ви закосили на 2 секунди, чи на 3 секунди, чи нехай на 10 секунд кутових. Тобто, кут цієї вже не співпадає з кутом цієї. І виходить, коли ми прижимаємо цю штуку, тут ми прижали до кута 50, а там вже отак. І вже скрутив, вже згвинтив. Розумієш? Тому з ними треба доволі вважати. Але є один хитрий момент. Ми всі оці косяки нівелюємо за рахунок того, що ми їх зв'язуємо масивною, жорсткою тою залізякою. Тобто, коли в нас здоровенна плита, і ми той край нахиляємо на 50, ну, той так само нахилиться на 50, тому що велика жорсткість, ту железяку не так просто скрутити. Так? Там виходить метр, навіть менше метр, 900 чимось міліметрів будуть стояти ці приспособи. Тобто, за рахунок великої жорсткості отої залізяки, яку ми шліфуємо. Якщо вже взяти щось ніжне, то згвинтити легко. Звичайно, можна якось бережно зажимати, там пробувати, але коли в тебе дві позиції, їх можна, звичайно, обкатати тут, обкатати там, дивитись, прикидати. Але найкраще поступити, на мою непрофесійну бухгалтерську думку, таким чином. Жорсткість знайти не в точності установки, а жорсткість знайти в залізяці. Погнали. Так, парафія, я їх виставив в рядочок, запаралелив одну і другу. Ставимо нашу плиту. Є. Є. Тепер нахиляємо на 10 градусів. Так, чекай, де я тут? Спочатку катанув по
ребру на двох прихватах. Зараз будемо прижимати. Ну отак от позажимав. Тут з паралельками. Зараз будемо шліфувати. Коротше, я трохи схитрив народ. Я спочатку заправив круг по торцу, а потім... Коротше, вверх зашліфував. Я здер тут всі побої. Мало того, я так настроїв чітко собі кінцевики, що в мене круг доходив до паралелюк. І реверсувався, а з того боку давало автоматичну вертикальну подачу по 2 сотки, поки в мене ріжуча кромка не вийшла. Ну, отака робота. Зараз це вже закінчуємо, я вже перезаправив круг. От воно чітко виходить в натурі клас. Ну, гарно вийшло. Робота не проста. Ну, робота якби звична. Просто, блін, хрін де зробиш. Оснастка рулить. Оснастка рулить. Ну, от зараз туди-сюди. Чисто вухо і знімаємо. Бритва. Не знаю, яка там твердість. Ми все не завершуємо. Так, я відзніму собі на телефон. Увага! Можна з нього стріляти при бажанні. Біу-біу-біу-біу-біу-біу-біу! Ну, отак от. Отак от. Я ж йому казав, йому то ніхто ніде не зробив. А він не вірив. Переконався.